В моем городе на улицах что-то не то. В моем городе на улицах злое кино. Торгуют наркотой направо-налево. И всем наплевать, всем нет никакого дела. Жадные дяденьки в кожаных куртках превращают мой город в шприцы и окурки. Но я верю, что приходит конец беспределу, потому что есть те, кому это все надоело. Що таке кохання? Маленьке слово з 7 літер або найвідвертіше з почуттів. Кожна людина в житті розуміє, наскільки важливо зустріти своє кохання, будувати стосунки та врешті-решт сім'ю. Однак, за невтішною статистикою в Україні, кількість розлучень в порівнянні з одруженнями невпинно збільшується. Що ж таке справжнє кохання та як побудувати міцні сімейні стосунки? Саме про це йшла розмова 16 лютого в Лівобережній школі номер 40. Працівники Дніпровської районної ради та благодійної організації «Новий час» вже давно плідно співпрацюють. Вони вже стали бажаними гостями майже в усіх школах. Адже завдяки їх лекціям діти дізнаються про шкідливість та наслідки алкоголю та наркоманії. Однак цього разу лекція була іншою. Головною темою зустрічі стало кохання. Мы говорим о том, что такое семья, что брак – это колоссальный труд, который требует кропотливой работы над ним, и что нужна подготовка, нужно учиться, знать, что такое семья, кто такой муж, кто такая жена. Ще на початку лекції у класі була запалена свічка кохання. З лекції школярі дізналися про те, як важливо вчитися будувати стосунки, вчитися розуміти свої помилки, щоб у подальшому їх не робити. Також розмова пішла про те, як важливо навчитися розрізняти справжнє кохання від закоханості. На вот что такое настоящая любовь. Увлеченность молодыми людьми – это когда у них вот желание тянет их к другому противоположному полу, они думают, что все это любовь. Но настоящая любовь, чем она отличается? Когда тебя тянет к человеку душевно, душой тебя к нему тянет, и тебе не хочется сразу с ним каких-то близких, интимных отношений. То есть вы настолько храните себя в чистоте, что вы развиваете свои отношения, и вы понимаете, что вы настолько любите друг друга, что вы хотите прожить с этим человеком всю свою жизнь. Максим Стрільцов стверджує, що сучасній молоді важливо навчатися не обманювати себе та не плутати кохання з егоїзмом. А також наголосив, що сьогоднішнім дівчатам варто бути менш доступнішими та згадати про такі риси, як сором'язливість. Кажуть, 75% загальної інформації діти сприймають через гру. Саме в такий спосіб волонтери та представники благодійної організації «Новий час» спільно з міським центром соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді вирішили влаштувати для вихованців лівобережного дитячого будинку цікаву та повчальну казку. Мета тетралізованої постановки – пояснити підростаючому поколінню шкідливість алкоголізму та наркоманії та переваги здорового способу життя. Ще зовсім маленькі хлопчики та дівчата протягом години грали з волонтерами «Нового часу» у рухливі ігри. Діти, життя яких важко назвати щасливим, щирою цікавістю та захопливістю реагували на всі запрошення організаторів взяти участь у тому чи іншому конкурсі. Та головне на дітей чекало наприкінці акції, а саме казка «Колобок». Колобок, то есть, обиделся на родителей, пошел в мир гулять и познакомился с волком-алкоголиком, с медведем, который только что вышел из тюрьмы, с заянцем, бомжом и наркоманом. И все-таки потом пришли волонтеры в конце сказки, сказали ему, что это плохой путь, и поставили его на путь правды и сказали, делай вот так вот. Он хорошо извинился за все, вернулся к родителям. Дитяча казка з дорослою моралью одразу зацікавила малечу. Діти, не промовляючи ані слова, дивилися на те, як головний герой постановки вибирався зі складних життєвих ситуацій. На думку акторів та організаторів, у такий спосіб діти мають зрозуміти, що життя та здоров'я – найголовніші, і не варто розмінювати ці речі на наркотики та алкоголь. До речі, допомогу у організації заходу надала й міська влада.
Мы больше сотрудничаем с колледжами, с училищами. А сегодня детки детского дома, совсем маленькие, которые сталкиваются, как бы, когда выходят с детского дома, они с этими всеми проблемами, они сталкиваются. Поэтому как бы поднесли это в сказочной форме. Профілактика негативних явищ серед дітей та молоді продовжуватиметься і надалі. І лише спільними зусиллями буде досягнуто вагомих результатів, зазначають організатори акції. Поздравляю благотворительную организацию «Новое время» с годовщиной. Мы желаем вам успехов, мы желаем вам поддержки в этой работе, потому что вы делаете действительно очень важную работу сегодня. Вы формируете моральные ценности у молодежи. То, что вы сегодня делаете, может не популярно, но это очень важно. И это влияет на будущее Украины. Мы поздравляем еще раз вас, желаем вам успеха. Мы с вами вместе, мы занимаемся одной работой. И это очень важно, когда мы одна большая команда, когда мы одно целое. Добрый день, Днепродзержинск. Поздравляю вас с праздником, с вашей годовщиной. Вам 4 года. И что бы хотел пожелать, это то, чтобы вы в своем служении, в своем движении находили всегда новые возможности, находили всегда новые идеи, чтобы вы всегда двигались в новом и в свежем, чтобы у вас рождались идеи, которые будут переворачивать не только вас, не только ваши сердца, но и будут переворачивать то общество, восстанавливать и возрождать то общество, которое находится вокруг вас. Вот. Желаю вам успехов. Очень искренне, очень рад, что знаю тебя, Максим. Знаю твое сердце, то, чем ты занимаешься, ты делаешь хорошую и нужную работу. Все, желаю вам успеха, так держать, вы молодцы. Успехов вам. Хочу привітати вашу організацію «Новий час» з 4-річчям. Хочу побажати вам, щоб дійсно все, що Бог запланував на ваше життя, на цю організацію, щоб воно все збулося. Я дякую Богу, що я вас знаю. Знаю пастора Максима і друг. Ми з ним дружимо. І я дуже благословений, що в мене є такий друг. Він багато чого мене вчить, багато чого від нього вчуся. Я дякую за все Богу, що є така церква Еммануїл. Слава Богу за церкву Еммануїл. Місто Львів дуже сильно любить вас. Сам пастор Максим, він народився у Львові. Він жив в мене. Це великий, благословений муж Божий. Люблю тебе, пастор. Обнімаю всю сім'ю твою, всіх пасторів. Хоча ще з пастором Вадимом не знайомий, але я знаю одне, що по плодам пізнаєте пастора. От я Максима знаю, пастор, я вас теж поздравляю, що у вас такі ученики, тому я знаю, що яблуко від яблуні далеко не падає. Тому, знаючи Максима, я вже знаю трошки вас, що ви дуже любите Бога, що ви один із тих, хто твердо вирішив до кінця. Обнімаю, люблю, благословляю. Я хочу поздравить вас
с вашим днем рождения, вашей общественной организации. Вы знаете, только сильные люди, они способны сегодня взять ответственность за общество и помочь тем, кто сегодня нуждается в любви, внимании. И есть такой стих, я хочу просто прочитать его, где сила сравнивается с крылом. Орел – очень сильная птица, она в высоту стремится. Крылья расправив, парит над землей, ничто не сравнится с ее высотой. Но Бог вас с орлами сегодня сравнил. Если захочешь, то в жизни взлетишь. Он вам поможет сегодня, поверь. Ведь высота лишь для сильных людей. И наша сила состоит в том, что мы имеем способность любить, сострадать. Способность действительно без всяких условий, без каких-то зарплат прийти и помочь тем, кто кричит и вопиет о помощи. Поэтому спасибо вам за ваш труд. Спасибо вам большое за то, что вы взяли ответственность идти и заниматься этим прекрасным благотворительным делом. Всем вам благ, удачи и благословений. Город Калининград. Ні одна профілактична акція не проводиться без участі організації «Новий час». Вони є нашими помічниками у проведенні акцій, де ми допомагаємо дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування. Це вже традиційно проводиться за участі благодійної організації «Новий час». Фестиваль «Повір у себе, в тебе повірять інші» для дітей-інвалідів. Постійно приймає участь організація «Новий час» у нашій акції, присвяченій до дня 1 червня, Дня захисту дітей. Це свято ми проводимо у притулку для неповнолітніх, службу у справах дітей міської ради. І «Новий час» нам завжди надає прекрасні подарунки, і діти завжди залишаються задоволені, і це свято для них має дійсно велике значення. Вони розуміють, що їх підтримують не тільки державні організації, але й недержавні, такі як, наприклад, «Новий час». Ми не могли б працювати плідно, якби нам не надавала допомогу організація «Новий час» у ресоціалізації наркозалежних осіб, які є клієнтами нашої служби профілактичної роботи. Особлива подяка за роботу з ВІЛ-інфікованими людьми. Звичайно, сьогодні ситуація складається так, що тільки волонтери, ті, які мають вогник у серці, мають якісь свою громадську позицію, тільки вони можуть працювати з людьми, які, на жаль, мають сьогодні цей статус або мають ризик його отримати. Хотілося б також сказати, що волонтери організації «Новий час» надають нам значну допомогу у розповсюдженні листівок профілактичного змісту, у проведенні масових заходів для населення міста, розповсюдження різноманітної інформації, а також участь у профілактичних акціях, які ми проводимо до Дня пам'яті жертв загиблих від СНІДу, до Дня боротьби з тютюнопалінням та інших заходах. Як результат цієї співпраці, як результат самовідданого відношення учасників організації «Новий час» до своєї роботи, я думаю, є заслужена нагорода у цьому році організації «Новий час» губернатором області Дніпропетровської. І організація «Новий час» також відзначена на рівні нашого міста. Вони мають подяку міського голови нашого міста Дніпродзержинська. Тому я дуже сподіваюся, що така співпраця надалі надасть нам можливість розвивати цю взаємодію, що ми досягнемо ще більших і кращих результатів, і що «Новий час» стане впливовою організацією в нашому місті і допоможе вирішити питання негативних явищ, які сьогодні ще є.
городе Днепродзержинске существует благотворительная организация «Новое время», которая была основана 4 года назад. Должен сказать, что с момента назначения меня на должность начальника Днепродзержинского городского управления милиция города тесно сотрудничает с данной организацией. Сама организация занимается выявлением фактов сбыта наркотиков и пресечению коррупционных связей в структурах управления. Должен сказать, что благодаря отдельным членам, в частности, хочу отметить сотрудничество с одним из начальников отдела в этой организации Бондаренко Русланом, сотрудники БНУ Днепродзержинского городского управления районных отделов задокументировали 7 сбытчиков наркотиков, которые в настоящее время арестованы и находятся под стражей. Организация занимается профилактической работой среди молодежи. Неоднократно отмечалась руководителями школ ее положительная работа с учащимися этих учебных заведений. Я так думаю, что дальнейшее сотрудничество организации и милиции города позволит минимизировать количество наркозависимых лиц и изобличать всех лиц, причастных к сбыту наркотиков. Это новое время, святые девчонки и пацаны.